Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ, і на початку цього блоку я маю для вас важливу інформацію. Тож, спеціально для студентів технічних вишів. Huawei Україна оголошує про початок реєстрації в командному змаганні Student Tech Challenge 2024. Якщо навчаєтесь за напрямком інформаційно-комунікаційні технології, радіотехніка та дотичними спеціальностями, беріть участь у змаганнях, аби познайомитися з майбутньою професією або прокачати вже здобуті навички. Переможці отримають призи та можливість взяти участь у стажуванні в компанії Huawei. Термін подачі заявок до 20 жовтня. Організуйте свою команду та зареєструйтеся. Інформація прозвучала на правах реклами. Ну і продовжуємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Будемо говорити про нові військові технології і про деякі нехарактерні приклади використання зброї та військової техніки, зокрема американцями. Ну і про українські перспективи, про українські можливості теж будемо спілкуватися. З нами на зв'язку заступник генерального директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю. Давайте проаналізуємо дуже цікаву ситуацію, яка сталася напередодні. Більше того, було опубліковано навіть офіційне пояснення чи офіційна заява, значить, міністра оборони Сполучених Штатів Америки Ллойда Остіна. Так от, там спеціально опублікували таку інформацію, що американці застосували свої стратегічні бомбардувальники стелс марки Б-2 «Спіріт», і, значить, вони розбомбили 5 заглиблених об'єктів зберігання боєприпасів на території, яка контролюється єменськими хуситами. Так от, ці удари стали унікальною демонстрацією, це я зараз цитую, правда, переклад майже на льоту, унікальна демонстрація здатності Сполучених Штатів завдавати ударів по об'єктах, які наші противники намагаються тримати поза досяжністю, незалежно від того, наскільки глибоко вони під землею, наскільки вони захищені чи укріплені, в будь-який час і в будь-якому місці. Сполучені Штати продемонстрували, що можуть їх дістати. Деякі аналітики вважають, що це прямий сигнал Ірану щодо того, що не треба вдаватися до подальших ескалацій. Але аж для цього стратегічний бомбардувальник Б-2, по суті, цю роботу могла виконати високоточна зброя, не обов'язково з застосуванням Б-2. Що ви думаєте про таку історію? Це цілі бомбардувальники треба було піднімати для того, щоб послати такий політичний сигнал? Це так працює? Я думаю, що тут краще би вони посилали політичний сигнал не тільки Ірану, а більше Російської Федерації. Але насправді тут слушно було би зауважити, якщо вони використали свою стратегічну авіацію, яку вони дуже рідко використовували за весь час її роботи, то це показує на те, що насправді Сполучені Штати починають вирісовувати свої червоні лінії, за які не треба переходити певним країнам. Тобто ми кажемо про країни, які живуть недемократичними міркуваннями, так би мовити. Тому тут насправді показове залучання такої авіації показує про спроможність Сполучених Штатів і далі працювати і бути потужними в військовому секторі. Тобто про Близький Схід Сполучені Штати не забувають. Нам справді хотілося б, щоб вони частіше згадували і про Україну, хоча зараз тема України, я розумію, що теж обговорюється. Ще одна історія, і це теж міжнародна історія. На це навіть змушено було відреагувати Міністерство закордонних справ України, тому що різні високопосадові представники африканських країн Малі та Нігеру звинувачують Україну у тому, що нібито українці передавали якимось повстанцям, революціонерам чи терористам, як вони їх називають, безпілотні літальні апарати, інформацію, і нібито українці якимось чином підтримують ці для когось терористичні, для когось революційні рухи. Питання активності в Африці
коли йде широкомасштабна війна в Україні, ну для мене це трошечки дивно, але тим не менше інформація виникає. Україна ж неодноразово заявляла, що вся зброя, яка використовується на нашій території, дуже суворо обліковується. Не було жодного випадка якогось зневажливого чи там неправильного використання цієї зброї. Тим не менше, така інформація з'являється. Що нам про це думати? Почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про війни, які б відбувалися в минулому сторіччі, або навіть там ще 30 років тому, то ця війна закінчилась, точніше, ця війна освічувалась за рахунок медійних технологій. Це звичайні видання, тобто паперові газети або журнали, телебачення, але швидкість рознесення інформації не була така активна. І тому я постійно наголошую під час своїх виступів, що я, наприклад, не називаю назву деяких безпілотників, які ми використовуємо по території Російської Федерації, не називає певні тонкощі використання або технології, тому що це все зараз активно знаходиться в відкритому доступі. Тобто ми, передивившись за день купу телеграм-каналів, як використовуються FPV-дрони, ударні дрони, і новини, як з'явились там ще один там ударний БПЛА, який може те. Це дозволяє мислячим людям створювати таку саму зброю. Тобто є загальна концепція розуміння, як воно працює. І тому з'являються такі випадки, коли там в Африці або в інших там країнах відбувається застосування FPV-дронів, які насправді можна купити в будь-якій країні, ну майже в будь-якій країні, але можна купити, привісити, підкріпити туди звичайними жгутами якийсь вибуховий пристрій, і все, це зброя. Тому насправді тут слушно було б зауважити, що за рахунок таких можливостей, які бачать всі в Україні, всі одразу сприймають, це українці навчили там використовувати FPV-дрони або там якісь БПЛА зробили. Це українські БПЛА. Насправді тут слушно було би сказати, що отакий обсяг інформації, який зараз знаходиться в відкритому доступі, дозволяє робити будь-які типи зброї. І це буде наступна проблема у всього світу, тому що треба зробити якісь законодавчі норми, які будуть дозволяти там використання певних типів безпілотників. Ми зараз бачимо, там от на більшості об'єктів в Сполучених Штатах є вже такі попереджувальні знаки, що використання безпілотників неможливо. І навіть коли там під'їжджаєш до дамби Гувера, тобі сразу питають, у вас є безпілотники з собою там, або там якісь Mavic, або FPV, і просять показати, що це і як. Тому насправді тут би слушно зауважити. Є розуміння, безумовно, що це російська пропаганда, яку Африка намагається допомагають Росії в розповсюдженні, тому що, будемо відверті, я мав там 6 років працював з Африкою, я знаю, як працюють там росіяни, вони там майже в кожній країні і по всіх міністерствах з 8 ранку. Тому і з дипломатами, з грошима, і з купою інших пропозицій. Але тим не менш, тут є і розуміння, що за рахунок відкритості у цій інформаційному просторі купи інформації, зброя стає дедалі легшою для того, щоб її створити. Окей, власне, про безпілотники і американську ситуацію. Буквально кілька днів тому вийшов такий поширений, досить розлогий матеріал. Здається, його опублікував Wall Street Journal. Так, саме Wall Street Journal його опублікував про те, що Пентагон знаходився у глухому куті, тому що протягом 17 ночей якісь невідомі безпілотники, причому цілими групами, літали над американськими військовими об'єктами. Їх не збивали, тому що боялися зачепити щось цивільне, і навіть там залучалися якісь генерали, які не могли для себе вирішити, що це за історія. Там була підозра якомусь китайському студентові, але видання не пише, чи пішло воно якоюсь далі ніж підозра. Але отак, коли над американськими військовими об'єктами, причому не по одному, а по декілька, і описані вони, крило, розміром там висота, здається, 1,5-2 кілометри. Швидкість приблизно 180 кілометрів за годину. По звуку воно як парад газонокосарок. Отак це було описано. Окей, ми можемо це порівняти з парадом мопедів-шахедів. І от американці тепер будуть просто переглядати свої протоколи, тому що це доволі свіжі повідомлення. Насправді тут треба казати про те, що американці зараз вже
з минулого року активно займаються засобами радіоелектронної боротьби і виділяють на це велику кількість коштів, тому що насправді вони розуміють, що якщо 11 вересня відбулось за рахунок пілота і літака, то наступний теракт може відбутися за рахунок безпілотних технологій, і це цілком можливо. І вони готуються, розуміють, що треба посилювати безпеку. Як посилювати безпеку? Треба створювати нові системи захисту і нові системи виявлення. Тому що якщо ми кажемо про класичні БПЛА, які використовуються на лінії бойового зіткнення в Україні, то детекція звичайної класичної радіолокації не піддається, тобто вони не бачать такі маленькі цілі на таких малих швидкостях. Треба шукати інші рішення. Тому ми бачимо зараз активно, як американці цікавляться тим, чим воюємо ми, що використовуємо ми і що ми пропонуємо. Зрозуміло, що у нас динамічніша ситуація, тому ми швидше адаптуємося під нові виклики ворога, але американцям треба буде проходити насправді складний шлях для того, щоб створити систему захисту від новітніх загроз, тому що зрозуміло, що законодавчі норми можуть забороняти використання там певних типів безпілотників, але в будь-якому випадку треба зрозуміти, що демократизація високих технологій дозволяє нам зробити з шокера там засіб, який там радіоелектронної боротьби, або, наприклад, з звичайного там пульта керування там можна зробити систему підриву видаленого. Тому тут я би сказав, що є насправді велика проблематика. Тобто, світ готовий був навпаки. Пропонував високі технології, розробки для того, щоб спрощувати життя, але певні можливості, певні люди почали використовувати це як зброю. І це треба переглядати, і до цього треба відноситися дуже серйозно, тому що насправді багато складних ситуацій, при яких захочуть використовувати легко зроблену зброю. Ну так, це ж як про інструменти. Молотком можна будувати будинок, а можна вбивати перехожих. І це буде один і той самий молоток, залежить від того, хто і з якими цілями, і яким способом використовує. Власне, про технології, не обов'язково хай-тек, а можливо лоу-тек. Це ті речі, які ми, здається, і з вами в ефірах теж проговорювали, але от зараз про щось подібне йдеться в Ізраїлі. Журналістка ізраїльського новинного порталу «Інет» Емілі Шрейдер пише, що Хезбола могла використати для удару по військовій базі в Ізраїлі дрони на оптоволокні. Ми вже проговорювали це в Україні. Подібні штуки використовувалися, зокрема, і росіянами, і, наскільки я чув, і наші експериментували, коли котушка тоненького оптоволокна розміщується на безпілотнику, ну і далі, відповідно, ця ниточка розмотується, поки цей FPV летить. І, значить, його неможливо ні придушити засобами радіоелектронної боротьби, бо там немає радіосигналу, а от по цьому дротику тоненькому, по цій ниточці іде управління. Це теж приклад того, як технології, навіть, здавалось би, прості, можуть емігрувати по світові. Ну, насправді, росіяни використовували, ми використовували, росіяни почали перше використовувати, це було поодинокі випадки, не прогнозували, що буде там широке застосування, але для певних операцій, знов-таки, вони підходять для того, щоб там вражати на якусь техніку на позиції, або до котрої не треба там швидкісний підльот, тому що насправді вони літають не так швидко, як, наприклад, звичайний класичний FPV-дрон. Але тут треба зрозуміти, знов-таки, що Ізраїль теж стикнувся з великою кількістю проблематики. Ми бачимо, що, наприклад, зараз Сполучені Штати передають їм систему ТХАД, хоча у них є сталевий купол. Треба не забувати, що сталевий купол, якщо ми кажемо, то там 3 системи. Додатково праща Давида і стріла Arrow-система, яка, до речі, на кшталт якої передають американці. Це система ТХАД, яка дозволяє перехоплювати ракети поза атмосферою. Тобто ми кажемо про те, що насправді ці всі технології, які створюються зараз, створюють загрозу серйозно, і всім країнам треба більш уважно дивитися до цього. Щодо протидії, тут зрозуміло, що, наприклад, в будь-якому випадку у нас є, як то ми шуткуємо, безконтактне ППО, це засіб радіоелектронної боротьби, і контактне, тобто коли відбувається за рахунок або підриву поряд, або кінетичного знищення, безпосередньо попадання в ціль. З огляду на те, що ми кажемо про FPV-дрони, які використовуються на
оптоволокні, тут треба зрозуміти, що надієвіше буде знищення за рахунок кінетичного знищення, там, наприклад, там шрапнель, яка буде створювати певне облако, яке буде перемалювати більшість елементів цього FPV-дрона або підривати цей самий вибуховий елемент на ньому. Але ж знов таки тут треба зрозуміти, що це треба все активно масштабувати і шукати рішення на наступні можливі технології, про які ми не будемо говорити, але ми розуміємо, що вони найближчим часом росіяни захочуть спробувати їх застосувати, тому що проти цього вже буде знайдено рішення. Власне, іноді навіть рішення проти чогось технологічного є, не технологічними. Ви вже сказали про шрапнель, я теж читав кілька різних повідомлень, що окей, чому би не взяти просто мисливську рушницю, чи якусь помпову рушницю, і вже там дрон, який наближається, там уже не ідеальна точність, треба влучання як у кулі. Якщо це дріб або шрапнель, то воно буде працювати. Отож, мисливська рушниця на військовій позиції може бути нормальною знахідкою. Так це виглядає? Давайте трохи так підбадьоримо наше суспільство. Є певні розробки, які дозволяють використовувати не мисливську рушницю, є засоби окремої протидії, які можуть використовувати саме проти будь-яких FPV-дронів, навіть які керуються, наприклад, за рахунок радіочастот. Тобто ми кажемо про те, що є певні напрацювання, але ж знов таки, повторюсь, на жаль, війна дуже динамічна. Друга проблематика – це відсутність великої кількості коштів на те, щоб закуповувати і випробовувати. Тут треба зрозуміти, що великий обсяг коштів, який нам потрібен, це R&D, тобто на розробки певних рішень. Тому я би сказав, що головна задача зараз – це пошук можливостей, які б активно аналізували ситуацію на лінії бойового зіткнення і пропонували гарне рішення. Більше того, кожен з нас, хто займається в розробках або в виробництві, він розуміє, що те, що він пропонує на лінії бойового зіткнення, буде одразу ж віддзеркалено, запропоновано з боку ворога. Тому що ворог навчається, ворог бачить, ворог активно слідкує за нашим методом ведення війни. Добре, і власне про авіацію і про чергове відтермінування певних подій. Сполучені Штати почнуть готувати для польотів на F-16 молодих пілотів замість досвідчених. І це затримає появу у Києва повноцінної ескадрилі приблизно до літа 25-го року. Це публікація від Wall Street Journal. Значить, вони пишуть, що недостатньо суперкваліфікованих льотчиків українських з суперхорошою англійською, технічною, авіаційною, а тому простіше навчати молодших, хоча їх навчати буде трошечки довше. Це для нас щось кардинально міняє, щось означає, як ви ставитесь до такого підходу. Давайте візьмемо курсантів перших курсів і зразу будемо готувати їх на F-16, замість того, щоб з Міг-29 перенавчати на F-16. Як це трактувати? Як це розуміють авіатори? Я би сказав, що прикро, що у нас такі великі видання, як Wall Street Journal, New York Times, пишуть новини для новини. Чому? Тому що насправді українські курсанти, які не мають досвіду, навчаються вже дуже тривалий час. Тобто ми кажемо про те, що є певна програма, за якою велика кількість українських курсантів навчається з нуля пілотувати літаки F-16, і не тільки F-16, до речі. Тому я б сказав би, що треба до цих новин відноситись з долею такої іронії, тому що, знов-таки, повторюсь, новина для новини. Насправді, є група пілотів, які навчаються з нуля, є група пілотів, які вже мають певний досвід і перенавчаються на західні зразки техніки. Тобто це вже працює, просто про це раптом стало відомо і раптом стало цікаво, в даному випадку цьому. Хтось з журналістів зустрівся якимось там пілотами F-16 на базі. Я в свого часу в Штатах був, теж зустрівся, мене познайомили з пілотом, який ще й у В'єтнамі воював. Але тим не менш, тут я скажу, що просто з'явилась новина, а насправді давно вже навчаються і навчаються, починають навчання з легкомоторних, тобто, як то ми кажемо,
початково. Потім ми ж бачили, що і во Францію приїхали певна група. Є група в Сполучених Штатів. Насправді велика кількість країн, які допомагають цим питанням. Тому треба зрозуміти, що нам потрібне ефективне використання. Проблематика не в тому, щоб навчитися літати. Проблематика в тому, щоб якісно використовувати те озброєння, яке у тебе є під крилом, і навчитися використовувати все озброєння, яке можна повісити під крило. Тому що насправді, якщо ми кажемо про F-16, то вони багатоцільовий літак, який може виконувати різні задачі. І всі ці задачі треба відтреновувати для того, щоб в подальшому легше було безпосередньо на лінії боєзіткнення. Тому, в принципі, я би сказав би, що в будь-якому випадку тут головна задача зараз досвідченість за рахунок тренувань, можливо, виконання деяких вже бойових задач безпосередньо там в повітряному просторі Сполучених Штатів, в повітряному просторі Румунії або інших країн, але вже тренування тих задач, які вони будуть виконувати безпосередньо для нанесення ударів по території Російської Федерації або перехоплення там російських літаків, які несуть каби. Ясненько. Дуже дякую, що підключились до нашої розмови. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, на зв'язку з нами був заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації Анатолій Храпчинський. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.